прогноз погоди на суботу, 8 липня. Схід сонця 5 години 4 хвилини, захід 20 година 49 хвилин. Місяць у Козорозі, 15-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 9. В Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 38,5 – у 1996 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 8 липня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень можливі короткочасні дощі. Вітер північний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 68%. В Миколаєві нічна температура плюс 15 градусів, а вдень плюс 26 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 12 до 16 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 27 градусів.